На старт матчу 15-го туру другої ліги чемпіонату України з футболу між ФК Тернопіль та Стрийською Скалою муніципали посідали друге місце у турнірній таблиці. Гості зі Стрия теж були другими, щоправда, з кінця. Втім, легкої перемоги для тернополян не вийшло. Володіючи більше м'ячем і частіше атакуючи, забити гол супернику ФК Тернопіль зумів не одразу. Перший тайм завершився із нульовою нічиєю. По перерві малюнок гри не надто змінився і, зрештою, тернополяни таки зуміли пробити кіпер Раскали. На 76-й хвилині матчу відзначився Віталій Богданов. Піднесений довгоочікуваним успіхом ФК Тернопіль продовжив атакувати. І вже за 5 хвилин Богдан Семенець подвоїв перевагу. Підсумок 2-0 на користь тернополян. На установці було одне завдання хлопцям сказано – західноукраїнське дербі. Ми знали, що наступлять дві одинакові западенські команди, які будуть битись до останнього, чіплятися за кожний м'яч, за кожну соломинку. Я знав, да, трохи жорстко ми грали. Команда, яка працює з м'ячом, якщо проти неї жорстко не грати, розпустим незлоєм. Десь ми боролись, бачите, за кожний м'яч, за кожний клаптик землі, і ми вірили, що десь в кінці ми підтиснемо. Я думаю, гра йшла до гола, хто забив, той би виграв, вдалося нам забити. А так, Скала теж сильна команда. Нам просто після Полтави трохи важко було, бо провели 120 хвилин, потім ще в Каховці, зразу через пару днів грали. Теж дуже важко, але виграли. І зараз такий графік, що на четвертий день граємо, але стараємося, викладаємося і поки що нам Бог допомагає перемагати. Чергова перемога вивела ФК Тернопіль на перше місце у другій лізі чемпіонату України з футболу. На втіху вболівальників, які попри холодну погоду прийшли на стадіон підтримати команду. Зараз нас вболівальників я бачу побільшало з першими іграми. Я думаю, в першу чергу через те, що є результат, що команда показує результат, і вболівальники стали більше приходити на наші матчі, і ми дуже їм дякуємо за їхню підтримку. Будемо боротися, і ви бачите, вольові якості, фізична підготовка сьогодні дається ознаки, і десь є преимущество над тими командами, які є. Я радий за те, що ми вийшли на перше місце, ми ще такого не бачили. Все казали, що ми другі, а тут бачите, як вийшло. Ну, дай Бог, щоб так далі йшло, бо бачите, попереду ігри дуже важкі, оболон не чекає. Чекають нас команди «Київвугілля», теж ті внизу. Бачите, нема слабких команд, і нема такої команди, що була прохідна. Не зупиняти успішну ходу ФК Тернопіль спробує уже в середу 9 жовтня. В Києві муніципали зіграють із друголіговим середняком ФК «Оболонь-Бровар».